Друзі, вітаю! В ефірі телеканал Миколаїв. Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». Сьогодні в нас в гостях В'ячеслав Івков, завідувач сектором управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції. Вітаю вас, В'ячеславе. Сьогодні будемо говорити надзвичайно цікаву тему для підприємців, так? Звичайно. Озвучте, будь ласка, я знаю, що 25-го числа закінчуються сроки подання певних відомостей. Будь ласка, розкажіть про це детальніше. Так, 25 вересня закінчується срок подачі відомостей юридичними особами про кінцевого бенефіціарного власника і контролера юридичних осіб. Зазначені відомості подаються державному реєстратору шляхом подачі реєстраційної картки форма номер 4. В якій вказується кінцевий бенефіціарний власник юридичної особи. Значені відомості не подаються політичними партіями, торгово-промисловими палатами, судами, органами державної та комунальної власності, органами місцевого самоврядування. У разі несвоєчасного подання відомості про кінцевого бенефіціарного власника на юридичних осіб може бути накладений штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто варто усім тим, хто повинен все ж таки цю відомість подати, трішки пришвидшитись і пам'ятати, що строки вже спливають. Саме звичайно, так. Ще є час, проте з метою уникнення черг варто пам'ятати, що зазначені відомості можна подати за допомогою онлайн-сервісів. О, це надзвичайно зручно. Розкажіть, будь ласка, про це. Тому що особисто у мене в уяві, якщо лунає така фраза «треба подати відомість», одразу довжелезні черги, купи всяких бумаг. Наразі це змінилося, ця ситуація? Спочатку відомості треба було подати до кінця грудня 2014 року. Оскільки не всі юридичні особи були подані зазначені відомості, було прийнято рішення подовжити срок з 25 травня до 25 вересня для того, щоб всі своєчасно успіли подати. Крім того, була запроваджена подача відомості за допомогою онлайн-сервісів. Вони розташовані на офіційному сайті Міністерства юстиції. Заповнюється запит, при цьому наявність державного реєстратора на робочому місці не є обов'язковою. Тобто запит відправляється за допомогою офіційного порталу, він приходить до державного реєстратора, він його обробляє і вносить відомості до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Станом на сьогодні великих черг немає, хоча не всі подали відомості, проте більшість встигла подати. Варто пам'ятати, що ще є 2 дні для подачі. Державні реєстратори приймають, тобто до тих пір, поки є люди в черги, тобто ніхто не уходить, якщо ставиться з розумінням до цього питання, оскільки дуже великі штрафи передбачені у разі неподання відомостей. В'ячеслав, скажіть, будь ласка, якщо в порівнянні ось тим, що люди приходили, власне, приносили свої документи і онлайн, а є якийсь відсоток, було подано відомість? Якось відстежуєте це? Чи багато людей користуються цим онлайн-сервісом? Онлайн-сервіси ще не стільки популярні, як паперові відомості. Проте дуже багато звертаються, тому що за допомогою онлайн-сервісу можна не лише подати відомості про кінцевого бенефіціарного власника, а зараз і зареєструвати юридичну особу або фізичну особу-підприємця. Якщо у людей виникають якісь складнощі з подачею документів, то люди іщуть роз'яснення або звертаються за допомогою засобів зв'язку, де можна узнати більш про процедуру реєстрації. Складнощі виникають лише у разі технічних перебоїв. А взагалі, хто зареєструвався, люди, які говорили, що вже зареєструвалися за допомогою онлайн-сервісу, відзначали зручність та короткий термін реєстрації.
Ну, звичайно, можна сидіти вдома і просто подавати цю відомість. Я, зокрема, також чула, що настільки вже розширили сервіс онлайн усяких заявок. Наприклад, можна Миколаєві, зокрема, подати онлайн заявку до шлюбу. Так. Так, теж також зручно. Головне, щоб друга половина знала про це. Крім того, якщо говорити про електронні документи, то слід зазначити, що з 1 жовтня органи державної влади та органи місцевого самоврядування, органи Служби безпеки, органи внутрішніх справ будуть отримувати відомості з єдиного державного реєстру лише за допомогою онлайн-сервісу. Тобто вони підключаються до договору, отримують доступ до єдиного державного реєстру і вже у разі виконання своїх службових обов'язків формують запит і отримують ці відомості, не вимагаючи паперовий носія з підписом та печаткою державного реєстратора. Надзвичайно зручно. Скажіть, будь ласка, а коли у нас в Україні почалося от запровадження саме онлайн-сервісів? У 2015 році це один з основних напрямків реформування, яке запроваджено Міністерством юстиції у сфері реформування бізнесу, спрощення процедури реєстрації юридичних осіб та з метою більш зручної реєстрації сприятливих умов ведення та реєстрації бізнесу. Я зустрічала таку інформацію, що, зокрема, коли почалося впровадження таких подібних реформ, то у списку країн, в яких зручно вести бізнес, Україна там займала якесь місце, не будемо казати, як там останнє, але коли почали діяти власне ці реформи, то вона на декілька пунктів одразу ж піднялась. Що говорить про те, що стало більш зручно вести власний бізнес Так, саме в нашій звичайно, країні. крім реєстрації, можна за допомогою онлайн-сервісу отримати виписку, витяг або довідку. Тобто це зручніше навіть, ніж зареєструвати юридичну особу, оскільки запит на реєстрацію повинен бути оброблений державним реєстратором після того, як він надійде. А отримання відомості з єдиного державного реєстру, ну, які отримуються у вигляді витягу довідки або виписки, не вимагає обробки інформації державним реєстратором. Тобто, якщо направити запит на отримання відомостей, то це можна зробити навіть у вихідний день. А тобі приходить оця ось документ. А Так. як можна довести, що він дійсно правдивий? Відповідно до закону України про електронні документи та електронний документообіг, документи, отримані в електронному віді, мають таку ж саму юридичну силу. Крім того, на виписку, витяг або довідку накладається електронний цифровий підпис державного реєстратора. Це свідчить справжність. Крім того, як я вже зазначав, при переході органів державної влади, органів місцевого самоврядування на отримання відомостей з єдиного державного реєстру за допомогою офіційного сайта, ці відомості дуже легко перевірити, створивши відповідний запит. Слід зазначити, що відомості з єдиного державного реєстру є у відкритому доступі, і також можна перевірити будь-якої особи. Це надзвичайно зручно для журналістів. Я собі так розумію, що якщо ми раптом будемо вести якесь журналістське розслідування, мене зацікавить певна фірма чи особа, то я власне можу зайти, зареєструватися і подивитися інформацію, яка мене цікавить. Да. Зараз можна здійснити пошук безкоштовний за найменуванням юридичної особи або за кодом Інтерполу. Там в відкритому доступі знаходяться відомості щодо засновників. Ну, звичайно, персональні дані не являються відкритими. Але можна подивитися місце знаходження, назву, чи перебуває юридична особа у стані припинення, склад засновників, підписантів і всю актуальну інформацію, яка є на даний час, на час створення запиту. В'ячеслава, скажіть, які ще у вас реформи, що цікаво проходить у саме державній реєстрації сфері? Сфері державної реєстрації Так. бізнесу. Ви згадали вже онлайн-сервіс, надзвичайно зручно і корисно, і взагалі так спростити для бізнесменів. Ну, це дуже круто. А що ще цікавого є?
Що можна розказати? Ну, ми сказали нашим телеглядачам, що 25-го числа завершується строк подачі відомості. Скажіть, будь ласка, є якісь телефони, з якими можна звертатися, телефонувати, якщо виникають запитання? Можна телефонувати або до територіальних управлінь юстиції, або безпосередньо до державних реєстраторів юридичних осіб. Можна телефонувати до головного територіального управління юстиції за телефоном 34-01-63. Це безпосередній телефон нашого сектору. У разі виникнення складності у заповненні реєстраційної картки або у необхідності її подачі, будь-яка особа може подзвонити та проконсультуватися, чи необхідно їй подавати ці відомості, як саме заповняється реєстраційна картка і кому вона подається. Бо слід враховувати, що некомерційні організації, наприклад, профспілкові організації, громадські організації, вони реєструються з урахуванням особливостей, визначених їхнім законодавством, яке регулює даний напрямок діяльності. Крім закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, на підставі якого реєструються всі юридичні особи, є ще профільне законодавство по некомерційним організаціям. Перед подачею відомості до державного реєстратора слід подати реєстраційну картку на затвердження спеціалісту з напрямку легалізації. Тобто легалізуючий орган є управління юстиції. Ця карточка затверджується та передається державному реєстратору. Це не відноситься до юридичних осіб, які, метою якої є отримання прибутку, тобто до суб'єктів господарювання. Тобто це відрізняється від тих, які хочуть отримати проплату. Да. Просто діяльність громадських об'єднань і громадських формувань не ставлена на меті отримання прибутку. Тому порядок їхньої реєстрації дещо відрізняється від звичайних юридичних осіб. Скажіть, ви проваджуєте, ну, в процесі провадження власне реформ, з якими труднощами ви зіштовхувалися, як їх подолали, якщо були такі? Там, наприклад, ви кажучи про онлайн-сервіси, це ж кількість людей, які будуть працювати, треба більше чи менше? Чи вистачає вам працівників, чи достатньо вони кваліфіковані, чи займаєтеся ви їх підвищенням кваліфікації? Працівники, які здійснюють державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, працюють ще з часу, коли ці функції були у органах місцевого самоврядування, тобто під час створення реєстраційної служби і передачі її повноважень, ці державні реєстратори були переведені, тобто люди опитні. Основні складнощі виникають у тому, що в тому, що деякі юридичні особи сумніваються у тому, чи необхідно їм подати відомості, чи ні. А це як? Касується, чому це? Це передбачено законом. По-різному трактують норми законодавства. Тобто, наприклад, профспілкова організація. Вони не ставлять на мети отримання прибутку. Вважають, наприклад, засновникам всеукраїнську організацію свою. Тому вони бувають випадки, коли вони не розуміють, кого їм писати, чи потрібно їм взагалі подавати ці відомості. Проте після травня, коли був подовжений срок, активізація некомерційних громадських організацій значно збільшилась. Тобто, мабуть, роз'яснення, які надавались державними реєстраторами під час проведення державної реєстрації змін у складі випуски новин, де інформувалися про необхідність. Ну, власне, що ми зараз і робимо. Так. Публікації, роз'яснення, які були направлені та
розміщене. Вони дійшли до свого Да. адресата, вони отримали і все зрозуміло. Хотілося б ще раз повернутися трішки до онлайн-сервісів. Скажіть, будь ласка, мені так здається, що введення подібної реформи, як онлайн-сервісу, мінімізується саме корупція. Тобто людина не контактує з людиною, тобто тільки в інтернеті вона щось заповнила, дала і все. Це на моє Так, розуміння. звичайно, це одна із шляхів подолання корупції. Крім зручності та зменшення черг, це унеможливлює ризики корупційних проявів, оскільки підстава для відмови чітко врегульована нормами законодавства, це закон про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, у разі відповідності документів, поданих на реєстрацію, складності у реєстрації не повинно бути. Ефір нашого майже добіг до кінця. Давайте такі підсумки підведемо. Тобто 25 числа зверніться до наших усіх підприємців і ще раз їм нагадайте, що їх очікує, що треба зробити. До 25 вересня 2015 року необхідно подати реєстраційну картку форма номер 4 державному реєстратору для внесення відомості про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. У разі неподання зазначених відомостей на юридичних осіб може бути накладений штраф від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, шановні підприємці, якщо треба, то треба. Треба йти. Час І ще є. Час ще є. Величезно вам дякую. До наступних вам зустрічей. Дякую вам, шановні глядачі. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас корисна. На все добре.